травм, війни, зміни нормативів законодавчої бази та виклики, які необхідно нам подолати. Більше дізнаємось від Олексія Леонова. Він народний депутат України, член парламентського комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, вітаємо вас. Добрий ранок. Доброго ранку. Отже, тема актуальна і, на жаль, буде актуальною ще довго. Протезування, реабілітація. І вже ставимо питання, як станом на зараз реагує держава? Держава реагує адекватно. В держбюджеті на 2023 рік закладено для забезпечення допоміжними засобами реабілітації військових і цивільних, в тому числі і протезування, 2,8 мільярда гривень. Це на 56% більше, ніж було закладено в 2022 році. На даний час в Україні працює понад 500 підприємств з протезування, але питання протезування та реабілітації все одно стоїть дуже гостро. Є, на жаль, черги через зайву бюрократію, є невиправдані затримки з протезування. Об'єктивно оцінюючи ситуацію, маємо визнати, що є певні проблеми з якістю, навіть з потужностями. Не зовсім іноді ефективно використовується потенціал наших підприємств. Вважаю, що це не зовсім нормально, коли є, наприклад, черги за послугами на реабілітацію, а в Одесі, в області в той час стоять зачиненими санітарно-курортні заклади. Все це викликає, звичайно, певне обурення з боку тих, хто потребує цих послуг, і цю ситуацію потрібно покращувати, потрібно виправляти. Саме для цього і збирався круглий стіл. І, як казав наш президент, він наголошував на цьому, що Україна має бути гідною своїх героїв. Пане Леонов, те, що цей захід відбувся, це дуже важливо, тому що про такі питання, як протезування українських воїнів, потрібно говорити ледь не щодня. Війна триває і щоденно такі травми отримують як українські жінки, так і українські чоловіки, які перебувають на фронті, і цивільні, в будинки яких так само прилітають ракети. Весь цей захід відбувався в Одеській області. Чому саме там і на базі Одеського університету внутрішніх справ? Розкажіть, будь ласка, подробиці, яке ставлення до цього вишу, і чому саме ця область стала майданчиком для такого національного хабу? Ну, ми вже достатньо довгий час вивчаємо потенціал регіонів по нашій країні спільно з Міністерством охорони здоров'я, спільно з Міністерством соціальної політики, які дуже швидко реагують насправді на всі питання такі бюрократичні, пов'язані з будь-якими змінами в спеціалізованих постановах. Але дійсно сьогодні саме Одеса має найбільший потенціал в Україні, має найбільшу мережу працюючих санітарно-курортних державних та частних санітарно-курортних підприємств, які вже можуть приймати на реабілітацію і приймають людей. Одеса має найбільший фонд сьогодні працівників, маючих спеціалізацію та професійно навчені і знають, що робити в таких питаннях. Що стосується проведення самого круглого столу, дійсно він проходив в Одеському державному університеті внутрішніх справ, тому що сьогодні майже всі підрозділи системи Міністерства внутрішніх справ приймають участь у бойових діях. На жаль, є як поранені, так і травмовані працівники Міністерства внутрішніх справ. І міністерство кожного дня займається тим, щоб покращити якість своїх лікарень, яких вони надають послуги. І є великий запит дійсно на покращення умов для людей, для працівників з питань лікування та реабілітації. Окрім цього, університет не залишається осторонь нагальних потреб, і вже відкриті відділення психології, які випускатимуть фахівців, яких можна і потрібно залучати до реабілітації. Пане Олексію, ось зібрались там фахівці, я так розумію, чиновники за круглим столом. Наскільки я розумію, там звучали якісь думки, пропозиції. А якісь проблеми були виявлені якраз під час ось засідання круглого столу? Насправді такий круглий стіл – це дуже важлива ініціатива, тому що є багато питань, які нагальні, які можна, як то кажуть, підняти знизу і зрозуміти, що з цим робити. Питань і проблем дійсно багато, але є такі важливі, як, наприклад,
ну, великий кадровий дефіцит. З цим стикається сьогодні вся країна, і це дійсно дуже важливо. Кадр потрібно готувати, перепрофільовувати. До цього підключаються наші партнери до навчання нових кадрів. Друга дуже важлива проблема, яка підіймалась, це зміна самої філософії реабілітації. Треба починати не тоді, коли проблема вийшла назовні, а на ранніх стадіях. Багато питань стосувалося організації дитячої, родинної реабілітації для внутрішньопереміщених осіб. Дуже важливо піднімалось питання стосовно питань опікової реабілітації, тому що на жаль, по законодавству сьогодні закладений дуже короткий період на лікування саме опіків. А потрібно це збільшувати. Що стосується пропозицій, дуже важливі і дуже дійсно гарні були пропозиції. Наприклад, цікава ідея була стосовно створити карту ветерана, щоб людина, яка потребує допомоги, знала, до кого і з якою проблемою вона може звернутися на території всій країни. Була дуже інтересна пропозиція стосовно черговості протезування. Зокрема, є пропозиція забезпечувати позачерговим протезуванням тих захисників та захисниць, які бажають повернутися, хочуть повернутися до війська. Є великий запит на зміни законодавства. І я ще раз повторюся, я вдячний Міністерству соціальної політики та охорони здоров'я, які дійсно дуже швидко реагують. Зокрема, є очевидна проблема з прийняття закону, який регламентує питання санаторно-курортного лікування в період воєнного стану. Треба прискорити прийняття закону, який передбачає спрощення надання статусу учасника бойових дій. Це сьогодні також дуже важливо для того, щоб людина могла отримати послуги реабілітації. Ну і, власне, питання створення хабу – це створення єдиної мережі з надання безперервних послуг, підготовки кадрів, нових підходів та поширення досвіду. Пане Леонов, скажіть, будь ласка, те, що цей захід дуже потрібен в нинішніх умовах, немає жодного сумніву. Головне, щоб запити українських бійців були почуті. Перед тим, як долучити вас до розмови, ми говорили, що участь в цьому круглому столі брали посадовці, представники уряду. Чи були там безпосередньо бійці, які потребують протезування? Чи озвучували вони ті проблеми, виклики, з якими зіштовхуються щоденно? І чи були вони почуті? Так, звичайно, це обов'язково. Крім того, перед проведенням цього круглого столу ми їздили до і санаторіїв, ми їздили і до госпіталів і спілкувалися з нашими бійцями. Одеса – один з регіонів, який найперший надав можливість нашим бійцям, щоб така комісія, як МСЕК, саме приїжджала до бійців, а не бійці для проходження ВЛК, їздили до МСЕКу. І це, звичайно, робилось саме для таких людей, які потребують цю допомогу. І не вивчаючи проблеми та потреби цих людей, нема смислу, ви правильно кажете, проводити цей круглий стіл зовсім. Але, ще раз повторюсь, є гарна реакція, є реакція і комунікація зі сторони як і парламента, місцевої влади, усіх департаментів, які працюють. І, звичайно, були представники і Збройних сил України, і представники хлопців, і хлопці, які саме, і дівчата поранені, які можуть сказати, з якими проблемами вони стикаються щодня. Пане Олексію, ви наголошували, що Одещина, як там регіон з санаторно-курортним направленням, скажіть, будь ласка, Одещина не єдиний регіон України з таким направленням, чи планується долучення інших регіонів і взагалі, ну, в двох словах, які наступні кроки після ось цього круглого столу? В загальних рисах хоча б. Дійсно, є напрацьовані пропозиції, вони опрацьовуються фахівцями, вони передаються до міністерства та парламенту. Те, що стосується законодавчих ініціатив, це запроваджується комітетами. Я вдячний голові комітету з питань охорони здоров'я, пану Радуцькому, він долучався до цього обговорення. Були представники міністерств, державні секретарі і Міністерства соціальної політики, і Міністерства внутрішніх справ, які мають можливість дуже швидко це опрацьовувати. І дійсно, от є в нас приклад гарний, постанова 321, яка стосується питань надання саме послуг для ветеранів та інвалідів.
яку я проговорив з трибуни Верховної Ради, її підтримали, зміни до цієї постанови підтримали 40 депутатів Верховної Ради, і за тиждень міністерство відреагувало і внесло зміни. І радник міністра соціальної політики на цьому круглому столі презентували ці зміни. І це дуже важливо саме для людей, які потребують сьогодні цих послуг. Що стосується інших регіонів, дійсно є регіони в Україні, які сьогодні мають потенціал для розвитку. І сьогодні, об'єднавши, я ще раз повторюсь, в єдину мережу таких послуг в різних регіонах та маючи повний аудит цих закладів, які можуть надавати послуги, ми можемо дати такий спільний поштовх розвитку цього хабу, який зможе повністю лікувати наших бійців, і їм не потрібно буде їхати навіть за кордон. Дякуємо, це дуже потрібна ініціатива, і головне, щоб вона не лишилася просто ініціативою, а була втілена в життя. Дякуємо вам, пане Леонов. Олексій Леонов, народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної політики. Зокрема, говорили про таке важливе, болюче питання, як протезування українських бійців, які отримують травми на фронті. А тепер, власне, про безпосередню роботу наших захисників і захисниць. Інтенсивні бої тривають на Куп'янському напрямку. Цей напрямок супротивник вважає головним, розповів в інтерв'ю «Українській правді» генерал-полковник, командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. І додав, російські загарбники створили наступальне угруповання в складі 8 штурмових загонів «Шторм-Зет». Про ситуацію. Мета противника – прорвати оборону наших військ і вийти безпосередньо до Куп'янська. Бойові дії зараз відрізняються надзвичайною інтенсивністю. Окремі позиції за ці дні декілька разів переходили із рук в руки. Наші бійці мужньо тримають оборону, відбиваючи усі спроби противника просунутися уперед. Олександр Сирський, генерал-полковник, командувач сухопутних військ ЗСУ. В коментарі виданню «Українська правда». Сергій Череватий, заступник командувача Східного угруповування військ зі стратегічних комунікацій, зараз з нами на зв'язку. Пане Сергію, добрий ранок. Вітаємо. Добрий ранок. Пане Сергію, ми з вами час від часу звіряємо годинники, дізнаємося про все, що відбувається на східному напрямку. Ви допомагаєте нам в цьому. Скажіть, будь ласка, ворожа авіація – це те, що додає клопоту українським бійцям. Чи вдається зараз стримувати ворога, їхні авіаційні плани і... Чи є приводи для того, щоб ми не покоїлися за наших бійців на східному флангу? Ну, звичайно, авіація – це потужний ударний елемент будь-якого війська. Проте вона найбільш ефективна, коли у ворога є тотальна перевага в повітрі, панування в повітрі. От коли, і про це дуже мріяв наш ворог, коли починав велике вторгнення, і вони абсолютно були переконані, що подавлять нашу протиповітряну оборону і будуть нищити з повітря всі наші колони, командні пункти, все інше. Але не так сталося, як гадалося. Ми вибудували потужну ешелоновану систему протиповітряної оборони із старих радянських систем, з вітчизняних систем, а також згодом з тих систем, які надали нам партнери. Відтак, на сьогодні, наприклад, на Східному фронті ворог не може діяти над нашими позиціями. Він виключно діє з дальніх позицій. Порядка двох десятків ударів наносить за добу. Як правило, це або ударні гелікоптери типу Мі-24 чи К-52, або штурмовики Су-25, або більш новіший Су-35. Це, в принципі, потужна ударна сила, але не ключова, і з якою у нас доволі добре справляються. Набагато впливовіше їхня артилерія, з якою приходиться рахуватися, і ракетні війська. Пане Сергію, вже з'явилося ранкове зведення Генштабу. Прошу вас все ж його прокоментувати і, як кажуть, додати об'єму. Що зараз відбувається на вашому відтинку? Ну, безпосередньо у нас залишаються два ключових напрями. Це Бахмутський, де наші війська тиснуть на ворога, потужно знищують його особовий склад і техніку. Ворог відчайдушно чинить опір, використовуючи в першу чергу всі види артилерії. 580 разів за цю добу він бив по нашим позиціям. Відбулося 5 боєзіткнень, 3 ворожих авіанальоти. В ході боїв 56 окупантів знищено, 104 на Бахмутському напрямку, 104 зазнали поранень, 5 потрапили в полон, знищено 3 ворожих основних танки Т-72, бронеавтомобіль, 3 бойові машини піхоти, бойову машину десанту, гаубиці Д-30
три польові склади з боєприпасами і безпілотник, і два дрони камікадзе типу «Ланцет». Скажіть, будь ласка, пане Сергію, ситуація на Куп'янському напрямку, тому що не солодко було мирним жителям в цьому регіоні, і що ми знаємо, це те, що вночі скинули авіабомбу російські війська на Куп'янськ. Розкажіть про оперативну ситуацію тут. Так, ця Куп'янськ залишається, Куп'янський напрямок один з тих, де ворог намагається перехопити ініціативу, намагається діяти агресивно і намагається прорвати нашу оборону. Проте в силу багатьох заходів, які були прийняті, в тому числі, ви правильно показували, безпосередньо командувач працював в цій зоні, віддані накази, посилена оборона, посилені ударні засоби. Відтак ситуація хоча б складна, але контрольована. Ми знаємо підрозділи ворога, командирів, знаємо їхні наміри, відтак діємо все, щоб зірвати його наміри. 559 раз цю добу ворог наносив удари артилерії по нашим позиціям на цьому напрямку Лиманокуп'янському. Більше авіації задіяно, тому напрямку, ви правильно сказали, в тому числі, на жаль, по мирним мешканцям 16 авіанальотів він здійснив за цю добу по всій ділянці. 4 спроби атакувати наші позиції здійснив. Під час відбиття атак 35 окупантів знищили, 110 поранено. Знищено 3 танки, гаубиці Д-20, безпілотний апарат Орлан-10 і 7 авто, 3 польові склади з боєприпасами і 3 ворожих бліндажі. Пане Сергію, продовжуючи тему Харківщини, ми всі чудово пам'ятаємо, що наші захисники і захисниці вже мали досвід протистояння саме на цій території. Скажіть, будь ласка, ми можемо простежити якісь зміни у веденні бойових дій росіянами з тих пір і станом на зараз? Ну, якщо говорити про їхню тактику і якісь такі системні зміни, я би не сказав, що стратегічно вони переосмислили і змогли перебудуватися і здивувати якимись стратегічними чи тактичними великими побудовами, зміною дій. Вони діють вже тривалий час не проактивно, а реактивно. Тобто реагуючи на зміну обстановки, реагуючи на наші дії і використовуючи те, що є. Головна їхня проблема – це особовий склад, адже не маючи можливості провести повноцінну мобілізацію, не маючи можливості укомплектувати всі свої підрозділи якісними фахівцями, вони задіюють всі альтернативні шляхи. Це і бойовий армійський резерв, БАРС, територіальні війська, різновидні ЧВК, там Рись, Редут, Патріот, ветерани і таке інше, малочисельніше, надзвичайно, набагато малочисельніше, ніж Вагнер, який був, по суті, приватною великою армією. І відтак вони намагаються знайти, потім були ці роти Z, але все це не приводить до якогось великого системного результату. Якщо ви пам'ятаємо, вони обіцяли навесні загалом велику стратегічну наступальну операцію, наступ. Проте поки що це зводиться до локальних. От ми бачите, за цю добу 4, вчора 5 було спроб атакувати. Буває 10-12, але поки що побудувати систему наступальної операції вони не можуть. В першу чергу завдяки героїзму, мужності наших воїнів і неймовірній проворності, метикуватості наших штабів, наших командувачів, які мають величезний досвід, починає багато хто з 14-го року ще, і які упереджують, як правило, дії противника і нищать всі їхні тактичні задуми. І за що ми безмежно вдячні, безумовно. І не будемо втомлюватися, дякувати нашим героїчним воїнам за те, що охороняють, за те, що женуть ворога з нашої землі. Дякуємо вам, Сергій Череватий, заступник командувача Східного угруповання військ зі стратегічних комунікацій. Тепер час передавати слово новинам. Віра Свердлик вже в студії. Віро, вітаємо тебе і слухаю уважно, що в тебе. Вітаємо колегу. Отримали точні цифри від наших протиповітряних сил, у якій кількості, чим саме ворог атакував нас цієї ночі. З цього і розпочнемо випуск. За мить. Сім із 10 ворожих ударних дронів знищили наші сили ППО цієї ночі. Це свіжі дані від протиповітряних сил. 3 шахеди, на жаль, влучили у нафтобазу на Рівненщині. Внаслідок атаки вона вигоріла вщент. Вогонь там все ще приборкують. Жертв немає. Повідомили про це в обласній військовій адміністрації. Розгорнутий штаб ліквідації надзвичайних ситуацій. Задіяно 45 рятувальників та 14 журналістів.
техніки, в тому числі пожежний потяг. Працюють відповідні слідчі комісії на чолі з керівниками силових структур. Радіаційний та хімічний фон в нормі. Евакуація населення застосовуватись не буде. Вже троє загиблих та 9 поранених у Запоріжжі. Після вчорашньої ракетної атаки сьогодні в лікарні померла 21-річна дівчина. Попередньо ракета Х-35 поцілила у житловий квартал міста просто поміж дитячим майданчиком, супермаркетом і церквою. Пошкоджені щонайменше 13 довколишніх багатоповерхівок. Сюжет Олени Кавтюхи з місця трагедії. Потужний вибух і миттю у небо здіймається густий дим. Росіяни влучили ракетою просто у житловий квартал. Тихо. Двоє людей загинули на місці. Літня жінка, яка сиділа на лавці біля церкви, а також чоловік перехожий, який проходив мимо, опинилися в епіцентрі вибуху. Ще одного без ознак життя реанімують медики і знову запускають серце. Швидкі одна за одною вивозять поранених. Поряд палає церква. Те, що в храмі не зруйнувала ракета, знищив вогонь. О, дим, глаза виїдає. Уламки впав на дитячий майданчик. Геннадій тримає на руках маленького сина і досі не може повірити, що вдвох вціліли. Ми вирішили сьогодні піти на другу площадку дитячу. Якраз тільки йшли і був прильот. Та таке відчуття було, будто істребителі летіли. Ну, от такий звук був, а потім був зрив, ми не встигли навіть зрозуміти, що відбувалося. Від місцевого супермаркету залишились самі руїни. Уламками побили кілька крамничок поряд. Ну, магазину немає. Взагалі немає. Ні потолка, ні стін, нічого. Тільки вітрини залишилися. Все є на касі, тільки гром, удари, все посипалось. На тебе все посипалось. Жена була вдома, говорить, все повилітало. Євген веде нас до своєї квартири. У скільки обійдеться ремонт, каже, навіть важко уявити. Дитина тут спав все время, віддихав. Все вилетіло з рами. На кухні ціла рама, а тут вилетіло повністю. Його сусіди відрами виносять побите скло з власних квартир. Додому контейнерка. Біля будинків розгорнули оперативний штаб. Тут лікарі та психологи надають допомогу постраждалим. Пацієнти – переважно літні люди. З гіпертонічним кризом. Психоемоціональне перевантаження. Розумієте? Тут же приймають і заяви про руйнування житла. На зараз відомо, що постраждали 13 будинків. Повилітали шибки у 3 освітніх закладах поряд. Вікна почнуть латати вже сьогодні. Ремонтувати доведеться і поштове відділення. А от храм, поряд з яким і впала ракета, вже не врятувати. Одна стіна завалена, тріщини по стіну.